Я Юрій Кочевенко, учасник АТО. Йосип Романєв народився на Волині. Його батько боровся проти полонізації, і через політичні репресії сім'я була змушена емігрувати до Канади. В 1939 році, одразу після закінчення середньої школи, Йосип добровільно пішов рядовим до канадської армії. Воював у складі канадських королівських військово-повітряних сил в Бірмі, Індії, в Китаї. Після війни в Німеччині рятував від ГУЛАГу українських остербайтерів. В подальшому працював в ядерно-ракетних проєктах Сполучених Штатів та Канади, а потім у НАТО. Йосип Романєв став першим українцем, що отримав звання генерала канадської армії. Українці брали участь у боях Другої світової з перших днів війни 1939 року. Пам'ятаємо, перемагаємо!